Всім вітання шанувальникам мого каналу. Сьогодні я вам розкажу ще один метод боротьби із слимаками. Для цього нам треба пластмасові бутилки, 2-літрові. Ось я взяла 3. 2 бутилки 2-літрові, а одну полторачку. Ну, взяла, які були. Пусті бутилки. Взяла, зробила такі хатинки для слимаків. Ось так, спочатку відрізала верх бутилки, потім вирізала такі віконця. Може бути отак зручніше видно. Вирізала такі віконця. О. Це виходить як дах, накривається на такій відстані знизу до верху. Всіх 3. І це також буде накриватися бутилка. Банка буде накриватися. Потім вже накрию, покажу. Ріжуться такі хатинки. Викопуємо на городі таку ямку. Я зробила на стежці біля цибульки і картоплі. Ну, я знаю, що тут найбільше слимаків лізе. Викопую ямку. І ставлю цю хатинку, скажімо, в ямку. Отак, може трішки глубже. Ну, не шатається, не падає. І наливаємо в неї звичайне пиво. Купила пиво. Просте, біле, живе пиво. І наливаю пиво. Ось так. Налила небагато, бо ставлю декілька хатинок, щоб мені хватило. І закриваю для того, як буде дощ, щоб дощ всередину не попав, щоб не розвело наше пиво з водою. І ось буде лізти слимачок в цю дирочку, у віконечко, в цю хатинку. Буде пити пиво. А я наскільки знаю, що слимаки йдуть на пиво, лізуть. І побачимо, скільки налізе цих слимачків таку хатиночку. Не пройшло і 15 хвилин, як я налила пиво. Ось тут вже один. Ось і тут уже скільки. Ось іще один лізе. Ну, залишу до ранку. Побачу, скільки ранці буде. А тут просто поставила таку такий стаканчик, також землю закопала без кришки. Ну також це хвилин 20 пройшло. І дивіться, що вже робиться. А побачимо, що буде на ранок. Ось це вранці прийшла перевірити, що там сьогодні зранку залізло. О, небагато. Але є. Це одна хатинка. Це друга хатинка. О! Тут трохи більше. Серед картоплі. Ну, так трошки більше, не сильно багато, але які кабанчики. Це друга. Це третя хатинка. Ну, тут не дуже багато, але також є. Не
не дуже багато, але ж також є. Тож вони лізуть на пиво, вон, смакують, напиваються і, як кажуть, обличчям у салат, в даному випадку в пиві, і сплять. Тож дієвий також метод. Пиво робить такі хатинки, щоб вони залазили, і тут їм кажуть і смерть. Тож, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!